Факультет економіки, менеджменту і права продовжує підтримку акції, яку започаткував наш ректор Анатолій Антонович Мазаракі. Ми підтримуємо всю благодійну ініціативу в нашій Україні, в нашому університеті. Приєднався весь колектив нашого факультету. І ми сьогодні ще раз кажемо: слава Україні, слава нашим героям, слава Україні. І хай їм Бог допомагає, хай вони всі видужують в госпіталі, щоб не було інвалідів, щоб всі були здорові і здатні захищати свою Україну. Слава Україні! Героям слава!